хто саме повернеться додому і чи будуть такі, яких уже демобілізують? Додому повернуться військовослужбовці, які були призвані минулого року в березні-квітні. При цьому указом президента визначено, що останній день служби в Збройних силах для такої людини не пізніше, ніж за 10 діб від дати призову в минулому році. Всі вони, відповідно, якщо мають бажання, можуть залишитися і далі служити. Ніхто їх насильно виганяти не буде, звичайно. Але законодавство наше влаштовано таким чином, що людина, яка працювала, через рік втратить соціальні гарантії щодо збереження робочого місця і посадового окладу, перерветься корпоративний стаж, якщо такий був. Відповідно, ми маємо замінити тих, хто вже рік виконує обов'язок по захисту батьківщини.